Нести свято у кожну оселю продовжують мої колеги. Сьогодні вони навідалися до багатодітної родини мельників із Черкас. Разом із нашою знімальною групою трійко дітей та мама прикрашали ялинку. Опісля розкрили нашій Вікторії Хамазі свій власний рецепт сімейного щастя. Про нього наш наступний сюжет. Давай, Антошка, ти вище, туди і треба знайти Антошу верхушечку повісити. Поки тато на роботі, вдома у розпалі операція новорічна. За головну – мама Наталія, за підлеглих – син Антон та донька Поліна. Свою неньку малечу жартома називає супермамою. Наталія встигає поєднувати успішну кар'єру лікаря та виховання трьох дітей. Стараюся встигати, і мене стимулює, мотивує приклад для дітей, так, для моїх. Тому що якщо людина ставить ціль, звичайно, то вона її в будь-якому разі досягає, бо їй хочеться, вона прагне і має якісь прагнення. Відповідно, у мене є і сини, і донька, і мені хочеться, щоб вони наслідували той приклад, який я можу їм дати. Підлаштовується під активний ритм життя батьків і діти. 16-річний Антон поєднує навчання з баскетболом. 12-річна Поліна активно займається танцями. Попри різні інтереси, вдома брат і сестрою мають спільне заняття. З молодшим братом ми дуже любимо гратися, він смішний зараз, самий смішний вік. І так то всі справи по дому ми разом теж робимо. По-різному. Ну, загалом ми дружимо і любимо один одного. Але мирно не завжди виходить жити. У вільний час уся родина збирається на кухні та навіть має свою коронну страву. Ну, готуємо разом піцу. Це ми любимо діти, і ми готуємо її разом. Той нарізає, той місце, той накриває. Так. Ну і мені взагалі діти допомагають по кухні, тому що я працюю і доводиться, звичайно, ввечері готувати. Я люблю готувати, щоб декілька страв одночасно. Аби сімейство мало змогу і надалі удосконалювати свою кулінарну майстерність, наша знімальна група вручає родині тематичний подарунок. Ми знаємо, що у вас така традиція є – готувати разом. Щоб ця традиція у вас процвітала, то ми вам даруємо такий кухонний прилад. Маленьку мрію великої родини втілює у життя черкаський благодійник Олександр Рибалка. Своїм вчинком підприємець закликає до гарних справ інших містян. Дарувати радість людям напередодні таких свят – це вже чудово. Ну, ціну цієї уваги неможливо якось виразити, чи в грошовому виразі, чи в якомусь. Звичайно, ціна. Ті організації, ті підприємства, які мають змогу це робити, повинні долучатися до таких схожих акцій. Радіє подарунку і сімейству мельників. Завдяки новому кухонному приладдю родина вже планує новорічне меню та обіцяє не припиняти вірити у дива. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Віка новини.